Вітаю, як завжди у цей час, з вами Природа Творення. Сьогодні у гостях маємо справжню легендарну постать. Рок-музиканта, лідера гурту «Незаймана земля», який став одним з переможців у номінації «Рок-музика» на легендарному фестивалі «Червона рута 89», який відкрив свого часу і братів Гадюкіних, і кому вниз, і сестричку Віку, і Андрія Миколайчука. Наш гість, наш земляк, нині заслужений артист України і не менш легендарна постать, ніж усі мною перелічені, Леонід Репета. Вітаю, пане Леонід. Вітаю. От, оскільки ми вже так від початку про «Червону руту» заговорили, от логічно буде пригадати. От зараз, в принципі, у нас також достатньо буремні часи. Ну і тоді були буремні, в принципі, за останні роки незалежності вони постійно якісь буремні по-своєму. Гласність, перебудова з одного боку, з іншого боку, все-таки це КДБ, всі ці каральні органи, вони ж тоді були і нікуди ще не зникли. Як так сталося, що в Україні враз виникло стільки різнопланової і дуже часто такої доволі гострої, неполіткоректної музики, як вам здається? Ну, справа в тому, що коли почалися ці перебудовчі процеси, ось, ну ви знаєте, що Москва, Ленінград, Свердловська лишня, там вже на той час ще починаючи там з 86-87 років, там вже зародилося. В Україні воно теж було, теж були рок-клуби, ось, але в Україні саме от така україномовна музика, вона виникла трошки пізніше, тому що вже публічно, я так мовити, хоча вона завжди була. От. І це десь такий перелом стався десь в 88-му році. От. І якраз в 88-му році ми, а ще перед тим я от зібрав команду, це десь було кінець 87-го року. От я якраз тоді працював в клуб залізничників, ось тоді було. Ще був він, от зараз його вже знесли, немає. От. І там я от створив перший колектив. Ми тоді зробили декілька речей, поїхали на перший західноукраїнський фестиваль рок-культури 88, він проводився в Луцьку, проводив його Василь Ворон. Ось. І, до речі, вони потім робили цей фестиваль в Ріг, перший фестиваль авторської пісні. І от ми поїхали туди, там засвітилися, взяли першу премію. До речі, там і були, якраз виступали зі Львова. Ось, гурти, і можете собі уявити, що це 88-й рік, так? Ось. І зі Львова приїхало на цей фестиваль два гурти, один російськомовний, один україномовний. Аптека була на той час україномовна, а в цьому діти, я пам'ятаю, діти тяжелого року, це Львів. До речі, 88-й рік. Вони співали на російській мові. Вони співали, ну і там одну пісню, здається, вони співали українською. І це якраз були там декілька було музикантів із братів Гадюкіних. І так сталося, що ми от потім ми вже після цього фестивалю я поміняв колектив, тому що далі хлопці не потягнули, я бачу. Ось, а в мене такий був напрямок антикомуністичний, то я своїх старих друзів витягнув. Із весілля, от вони тоді, ну, був такий час, треба було гроші заробляти. Тут треба було заробляти гроші, а тут такий антирадянський рок, як наскільки так, легко було вони, витягнути так, в такий просто, сумнівний проєкт просто хлопці, я їх знав давно, ми вчилися в одній школі, США номер 3 на селище Новоздолбунів. От, один із цих музикантів, Залік Ткачик, до речі, він теж проходив по КГБ, коли мене виганяли. Ось, і коли його запитали, а чого ти з ним дружиш? Ти ж антисовєтчик. Він каже, ну він мій друг, я з ним. Тобто він пройшов ще з тих часів, ще 70-х. І з тих же часів, 70-ті роки, можете собі уявити, це десь був 73-й, 74-й, а до того ще 72-й рік, вони грали вже тоді. От. Я тільки спостерігав за ним. Вони тоді грали вже тоді. Україномовний рок. Це був тільки початок 70-х років. Тобто україномовний рок, він грався, він був, але він не мав розвитку, тому що тоді вся система, совкова система, все задавлювала.
Хоча в Росії, скажімо, то, що можна було для Росії, то було заборонено, було табу абсолютно для України. Так що я хочу сказати, що україномовний вір, він завжди був присутній, ось, починаючи ще ось з тих часів, коли там рок-гурт «Еней» починав Кирило Стеценко. І, до речі, Кирило Стеценко, коли ми вже зробили цю антирадянську програму, там «Все для блага народу», «Партійний вальс», «Музика Брежнєва», «Слова Суслова» в обробці Ренегата Щербицького, це при живому Щербицькому. Ось. І він ж тоді ще був живий, ще на, коли проходив фестиваль «Червона рута», перший в Чернівцях. От. І він коли послухав, ну, сказав, це такого в Україні немає. І він якраз запросив нас в Київ, ми зробили перший концерт з ВВ в 88-му році в інституті, тоді він називався ІНЯС, Інститут іноземних язиків. А і давайте до ВВ, от ми повернемось трошки пізніше. Цікаво взагалі, це захоплення рок-музикою. В принципі, тоді ж не було такого, що це десь можна було почути з якихось засобів масової інформації. Як ви, по-перше, усвідомили себе, як от поціновувач саме такої музики, де ті платівки взяли, де от, наскільки там інструменти було для цього легко дістати, от взагалі, що таке, в принципі, антисоціальне явище було, як на 70-ті роки. Я згадую, ми, значить, от уявіть собі, 70, здається, 8-й рік. От, значить, ми якраз робимо танцювальну програму, ну, грали на танці, просто хлопці молоді. От, і ми вже завершували, значить, репетиція була, вже мали в суботу працювати, а це десь була там п'ятниця чи що. І от, значить, ми в Василові, в клубі, значить, десь о 2-й годині, там, чи в 1-й годині, значить, репетируємо, значить, все. Тут, значить, вривається завклуб, значить, а чого? Значить, ну що, якраз обідня перерва. Робітники вийшли з заводу. Значить. Ну, а тут гримить музика, значить, і тут, значить, цілий натовп прийшов і слухає. Значить. Вони такого не чули, значить, поприходило цілу потоку людей, якраз в перерві. Можливо, це 78-й рік. І вони, значить, для них то дивно. А, що за музика? Музика ж була для молоді, там грала на танцях, там, в принципі, не надто звертало увагу, що я там співаєш і так далі. А коли в обідню перерву зібралися робітники, і там, значить, о, шо, значить, вони ж таку музику слухали тільки десь там по голосах і так далі. О, і тут, значить, завклуб вривається, що це таке? Це людове побоїще, це, значить, я там кажу, забирайте свої гітари, значить, звідти. От так от ми, значить, з одного клубу переходили в інший клуб. Ми грали вже на той час, грали свою музику. Ось. І от з того часу пішло. А потім, значить, ми вже дещо намагалися грати, бо ми з хлопцями пішли в Рівненську Олесю при філармонії. Нас взяли, до речі, після того, як ми зіграли. От, на заводі, так, для, а потім ми вже грали тут в нашому знаменитому Сайгоні, ресторан Рівне, де ти, ну, я не знаю, чи він є зараз, чи функціонує, але тоді його назвали Сайгон. Це вже щось друге. Так, так. Олегом Скрипкою оспіваним, до речі, ж пісня ж була там. Так. Якось в Сайгоні. І, до речі, Сайгон був і в Петербурзі на той час, і тут в нас в Рівному був свій Сайгон. От ми там починали грати, і от вся та публіка стара, яка пила коньяк і там платила офіціантам гроші, вона вся зійшла, і тут молодь прийшла, значить, офіціанти там обурилися, і ти думаєш, що це таке, значить, в них парність, що в них немає прибутку, тому що прийшла молодь слухати музику. Ми почали грати там Слейд, Бонні М і так далі, тобто і в свою музику. На яку музику взагалі того часу орієнтувалися? Такі, скажімо, музиканти на вас вплинули як на музиканта, і от як ви формувалися як поет? Трошки про це. Ну, розумієте, ну, поезію так, поезію я любив здавна, я не орієнтувався там на російську поезію. Для мене були свої поети, які мені подобалися, це той же Драч, там, я ж свій час колись їздив до Драча, значить, а потім він мені, значить, коли я йому зателефонував, але поезія в мене була така специфічна, значить, першим рецензентом були там хлопці на Віденській, мої поезії, розумієте? О, і він каже, знаєте, те, як ви пишете, то писати не треба. Тобто, ну, настільки закручена, настільки і так далі. Але вона в свій час зіграла роль, тому що, розумієте, я був артист, поет. Ну, людина, як колись мені казали, коли я в Рівненській філармонії працював, мені зразу сказали, ну,
з такою, каже, з таким мистецтвом, як в тебе, то тобі треба було родитись не тут. От так відразу, відкритим текстом. Тобто це було присутнє. От, саме так, з молодості, так мовити, я там. А коли вже почалися ці перебудовчі процеси, ну тут я вже відірвався, як кажуть, на повну. А малось на увазі, що от у вас такі неполіткоректні тексти, чи просто от заскладні, от така, вважаєш, філософського гатунку більше поезія, що, можливо, в ті часи, ну, таке не віталось, там все-таки соцреалізм якийсь був. Я можу розказати вам, от коли ми зробили ці партійні абергени, а цей альбом якраз... Можливо, навіть навіть от якийсь із віршів тих часів, розкажіть такий не дуже такий довгий, щоб от наші глядачі отримали уяву, що ж от в ті часи писала наша людина-легенда Леонід Репета. Ну, в ті часи, на жаль, ті тексти, які були, скажімо, партійні абергени, потім я переклав текст трошечки на іншу там тематику, але лишився той же рефрен «Все для блага народу». Скажімо, і коли от читаєш той вірш, і цей рефрен «Все для блага народу», і мені кажуть, а що, власне, змінилося? От прочитайте, хай от не всі ще, думаю, чули. Я так знаю, напаю зараз. От, наприклад, я потім переробив, чого кричиш, чого бажаєш, обраний народом патріот. Хіба не бачиш, хіба не знаєш, як він живе, твій виборець народ? Народ наш любить легко довіряти, народ наш любить страх, як в ногу йти. А хто навчився більше обіцяти, того він вибере собі в провідники. Актор чудовий, на все готовий, він так піклується, так переконує народ, а я так думаю, продукт залежений, не новий, цей обраний народом патріот. Ну і так далі, там ще є такі слова, які не хотілося б давати. І рефреном іде все для блага народу. Це якого року ця пісня була написана? Отак, це пісня була написана ще в 88-му році, і ця програма була зроблена, і ця програма, до речі, була репрезентована вперше ось в Польщі, як це не дивно. Ми якраз тоді з'їздили з концертами, працювали по польських стадіонах з відомими на той час польськими командами, такі як Синдія, Корба, там Блюз Компані, Леді Панк навіть були з нами одного разу. І тоді, от, до речі, коли ми з цією програмою поїхали, а це було ще перед першою Червоною ротою, до речі. От, і коли нас побачив там менеджер з Голландії, ну що, це якась така дивна група, каже, а що це означає, що взагалі означає незаймана земля. А там якраз був з радіо Труки та Дегтярковський, ну от, він каже, запитує, як мені йому сказати. Я кажу, а ви кажіть, що це 33-кілометрова зона, от, це вже вільна Україна. Довкола Чорнобиля. О, це, каже, класна тема, її можна класно розкрутити, каже. Я можу запропонувати вам Європу 5 країн відразу. О, розумієш? І ми могли реально, але треба було зробити, записати цей альбом, треба було зробити відеоматеріал, і все можна було зробити. Так, в принципі, якби поляки вже хотіли, можливо, це простіше було. Так. І якби ми, наприклад, якби ми не поїхали, скажімо, на Червону Руту, це саме після Червоної Рути нас вже визнали такою чисто антирадянською групою, розумієш? Бо, наприклад, відразу після того, як ми виступили на цьому фестивалі, ну, відразу пішов лист, це ж при живому Щербицькому, я сказав, це ніби я й образний зі сцени, що там, значить, музика Брежнєва, слова Суслова в обробці Ренегата Щербицького, партійний вальс. От. І відразу пішов лист, а ми працювали тоді при міському комсомолі в Луцьку. Ми фактично були на Червоній Руті не від Рівного, а від Луцька, от, від Олені. І пішов лист, значить, Чернівецького обкому партії, тоді ж вся ці структури були. Пішов на Волинський обком, там, значить, лист такий розгромний, що, значить, у вас такі чудові виконавці, там гаркави, там від Луцька ще там купа виконавців, і тут такі оголтілі антисовєтчики, значить. І коли нині покійний вже Левченко, відомий в минулому бізнесмен, він якраз тоді в комсомол якраз зайнявся тоді бізнесом, от. А при комсомолі якраз і були отакі от гурти. От. І, значить, він, його викликали, бо він нас возив в Чернівці, викликали його на килимок, сказали так, 24 години, щоб їх тут не було. Ну, все.
І він, а він, в принципі, був, він міг тоді якраз знову поїхати в Польщу. Ми зробили б ці матеріали, ми поїхали б тоді, скажімо, в тих 5 країн Європи. От. Тому що дійсно той матеріал він був нестандартний, він був цікавий. Такого в Україні, як ми зробили ці партійні аборигени, не було ні в кого. От. Коли ми робили цей концерт в театрі, наприклад, то Олександр Смик, знаєш, такий наш поет відомий, от, він сказав: «Люня, ти хоч не ходи сам, а то тобі, каже, десь цеглину на голову можуть опустити після цього концерту». Тобто це викликало бурю емоцій після концерту. А от самі ви такого не боялися? Відомо ж, які часи були. Як ви, от, скажімо, такий сформувалися, як такий переконаний антирадянщик? Це от виключно по родинній лінії, чи от якось у вас це самого було? Я ж народився в Красноярську. От, я ж там не тому народився, що я там хотів народитися. Просто в мене батько був репресований, була мати репресована. Тобто всі були на Сибір. Вся фактично родина і по батьку, і по матері, всі були вислані в Сибір. Ну, і тому, як кажуть, з материнського молока в мене вже... Тобто в родині такі, в принципі, настрої. Тобто я це відчував, батьки цього не приховували, хоча мати, звичайно, боялася. От. І це вилилося в те, що врешті-решт, от, після того, як я вчився, відразу після школи поступив в один інститут. От, і в 76-му році мене вигнали з цього інституту за аморальну, як вони написали тоді, поведінку. А в чому полягала аморальна поведінка? А оце, коли я вже оформляв себе пенсію, я пішов в інститут і мені довідку дали, значить. Навчався з такого року по такий, значить. І в 76-му році виключений з інституту інженерів водного господарства, як він тоді називався, от, за поведінку несумісну зі званням радянського студента. Ну, тобто, що в цю поведінку входило? Тобто... А в цю поведінку входило, просто мене обурювало те, що всі лекції читалися російською мовою. О, це була перша моя реакція. Я, наприклад, сидів на лекції, лекції читалися російською, я її автоматично переводив українською. Прямо в так синхронний переклад. Так, коли носив, звичайно, носив патли, ну, на той час вже. Ну, там було небагато, але були хлопці, які ходили з такими, значить, коли я приходив здавати, скажімо, марксистсько-ленінської філософії, а потім вже це ж було ще до того, до військової кафедри. Ну, бо коли військово вже, то треба було стригтись. От. І мене, значить, сказав: «Так, ідіть, постригіться, а потім прийдете здавати екзамен». А я кажу: «От дивіться, показую рукою, от дивіться, портрети революціонерів висять. І всі вони які? Всі вони потлаті». І він тоді був такий, викладав єврей Вайнер. Да, ви прави. Оцю. І в результаті 5 балів, виходить, Росія. Тобто ми організували таку групу студентів і виступили проти того, що українська мова затискається, і всі лекції читаються. Хоча були окремі викладачі, які читали українську мову. Тобто вища математика читалася там, наскільки я пам'ятаю, якось вільно було, чи від чого залежало, які передмети українською, які не українською? Ну, це тільки перший курс і там частина другого, десь початок тільки, а потім все велося виключно російською мовою. Ну, це мене обурювало насамперед. От, і ми так з того почали, потім, видно, ГБшники, вони те все роздули. Ну, не посадили, тому що практично те все, то роздули ту всю організацію дуто, це ж вони самі робили, то, розумієте? А побачили, що, ну, я хочу сказати, наприклад, тоді, як викликали мене не просто викликали, мене брали після лекції, приїхав Бобік, там підходив людина в такому сіренькому пінчучку. Значить, це Леонід Андрійович, да? Йдемо зі мною. Значить, мене в Бобіки возили містом, потім приїжджають і сюди на Пушкіна. А тоді ще було КГБ не на Віденській, ну, це потім. От, і на Пушкіна. Ну, я вже все зрозумів. Я зрозумів вже тоді, коли мене возили. От. Розумієш?
І от під час допитів, а проходило багато, біля 14 чоловік, із Інституту культури тут брали, я ж казав, мій друг, з яким зробилося НЗ, він теж проходив по цій справі, але як свідок, тобто його допитували, бо він був моїм другом. От. Були випадки, що там люди в обморок падали, там плакали і так далі. А це від чого? От як на них діяли? Ну, так, ну щоб то розумієш, щоб це зрозуміти, у людей... У людей просто, розумієте, від одного слова тільки КГБ в них вже, розумієш, паморочилося в голові. О, а коли там будь, в їхньому, і коли тебе йдуть перехресний допит, а допитували мене ще троє чоловік. І коли, наприклад, мене запитали, а звідки ви знаєте систему трійки? А це ж конспіративна така. Ну, троє чоловік. Система так? Допиту. Так. Ні, це не система допиту, це система конспірації. Коли, наприклад, троє чоловік, з цих трьох чоловіків він знає одного з наступної трійки. От. А ті один чоловік знає ще одного з наступної трійки. Розумієте? Ну, в мене були долі секунди, щоб придумати як. Що він, я ж не можу сказати, що це мій батько колишній упівець розказав мені про це. Ви ж розумієте, що це було б? От. І мені треба було б якісь долі секунди відразу придумати. Я кажу, так, а скільки книжок у нас є в бібліотеках про революціонерів, про наш? Це тут я вичитав книжка. Все. О, тобто, треба було, так мовити, там мозгова активність, там, мозгова атака, от, вона працювала в таких екстремальних ситуаціях. От. І вони подивилися, о, нічого собі, хлопчик, та він що, мало того, знаєш, я тримався з ними практично на рівних. Ну, це окрема тема. Були просто сміливим і кмітливим, можна так сказати. Та, це я, такі вирішальні. Мене, я вже потім, коли вже вийшов звідти, перший допит він тривав десь, я не знаю, там може 1-7, з невеличкими перервами. От, коли я вже усвідомив, що трапилося взагалі, що сталося в моєму житті, тільки після того, як я вже вийшов звідти. А в мене ще ж вдома лежав невеличкий папірець. Ось, тобто ми зібралися там троє чоловік, і ми собі зробили, значить, записали, що ми організовуємося, ми хочемо зробити те-то і те-то. І якби цей, виявляється, що той, хто нас знав, він просто, він, можливо, і знав цієї трійки. От. Але він просто не видав це, тому що це було б вже явно. І просто я, а в мене обшук були вже потім, пізніше, і я просто цей, якби цей папірець попав, тобто наша програма наших дій. Якби цей папірець попав би, ну все, 10 років мені було б забезпечено. От, цей папірець я б прийшов додому і його знищив. От, і фактично це мені врятувало життя таким чином. Оце людина. Так що це було якраз оце все накопичувалося, і потім воно вже виявилося, а це все можна було висловитися в рок-музиці. Добре, але от ви вже такі були на той час, уже на кінець 80-х, такий, можна сказати, антирадянщик зі стажем. І от тоді виступали, я наскільки знаю, ще до Червоної Рути в Києві з воплями від Оплясова, і отут у Рівному з Арією. Станом на сьогодні два таких легендарних колектива однаковою мірою, але ми знаємо світоглядно різні. Та й, в принципі, музично, стилістично різні. Ну, які вони зараз всі знають, а які вони вам здались тоді, наскільки ви, скажімо, були вражені? Ну, наприклад, той же Зарі, їхній оператор після концерту прийшов, казав, що НЗ, от НЗ круче звучить. Це їхній оператор сказав. Наприклад, виступали, ми разом робили з тяжелим днем, там ще якісь там, я не пам'ятаю. Що я хочу сказати, це там брехня, що там не розуміють української мови. От такий стоїть трьохлітровий бутлик горілки, покришена сало з цибулею. От, і прекрасно вже після третього килишка, вже прекрасно, так, прекрасно розуміють українську мову. Тобто ми ніколи не переходили на російську. Розуміють, так.
розумієте, виступав те, що стосується от ВВ, от, ну, ви знаєте, що скрипка в свій час, він взагалі української мови не знав, бо він десь теж з тих часів. Я тут, наприклад, народився в Красноярську, так би мовити, але я вже, будучи дитиною, я спілкувався українською і навіть там бився з тими хлопчиками, які там, ну, от, перекривляли мене, чи там казали там по-російськи. На, от, це було ще з тих часів. От. І от саме Стеценко, коли він почув цю програму «Все для блага народу», він організував спільний концерт з ВВ, от, в Інституті іноземних мов. От, він зібрав там київську публіку таку вишукану, і там багато журналістів було. І ми, власне, дали цей перший концерт. ВВ вже от, тоді були такою відомою групою. Ну, ВВ вже відмовно. Тоді, вони вже, так би мовити, були вже грандами, ну, українськими в рок-музиці. Ну, але я що хочу сказати, що, бачите, воно все, наша українська рок-музика, вона все рівно в той час якось однобоку. Тобто, ось це панк. У нас є ж величезний пласт іншої культури, філософська музика, там є, до речі, на першій «Червоній руті» було надзвичайно багато колективів, і навіть з того ж, з тої Волині, от, такі, де були і філософські тексти, і цікава музика, і з Львіва, той же рок-сервіс, там, «Воля». Про це, от, коли ви туди попали, от, зразу стільки людей, в принципі, з близьким до вас, не тільки музикою, а й світоглядом, як ви, ну, от, ми, пригадайте ті емоції, ми, в принципі, такого ж гатунку речей не було, та, ну, ми були там добре україномовні виконавці, там і той же і Васюк, і всі ті колективи такі офіційні за Радянського Союзу, ну такого ж не було. Це було вже щось таке, явно інша нова якась хвиля. І ті ж Гадюкіни, і ті ж Комуни. Ну, ми приїхали, ми, до речі, не Гадюкіни, а ВВ були нашими конкурентами, бо думали присудити, значить, третю премію в жанрі рок-музики чи нам, і, чи, значить, ВВ. От. Але в ВВ вони виступили чомусь набагато гірше, тому що, можливо, тому що не було, я не пам'ятаю зараз, але не приїхав їхній бас-гітаріст, чи що, щось там виступало вони в такому обрізаному вигляді. От. І коли вже почалися ці, значить, кому ж присуджувати третю премію, бо, як відомо, другу взяли Гадюкіну і Комовнес, а першу Віка. Хоча теж дивно, тому що Віка виступала під... Під мінуси. Ну, для рок-музиканта це. Ну, може, якийсь було джентльмен. Вони просто, вони мали... Жінку вперед. Ну так, вони мали виступати разом з Гадюкіною, але потім розділилися перед самим. Гадюкіна окремо, Віка окремо. Ну, і третю премію поділили між собою ми, «Незаймана земля», і «Зимовий сад» Тищенка. Хоча хотіли дати ВВ, розділилися думки, значить, і тут останнє слово сказав, до речі, покійний Назар Яремчук. Назар Яремчук сказав так, поставив питання, добре, каже, ось, ми йому, до речі, дуже сподобалося, він, от, ми з ним зустрілися, переговорили, і він сказав так, давайте так, значить, якщо думки розділилися, така програма, як «Незайманої землі», є на руті, на фестивалі. Хто ще є з такою відкритою, з такою, от, не казав, звичайно, магістично, з такою програмою. Є? Нема. Ну і все. Тобто, фактично, ну, там «Національне відродження», все це було багато. Але саме такої тематики, ну, ми були в єдиному екземплярі, я хочу сказати. Ну, то, можливо, якісь барди були такі, що з якимось такими. Барди, звісно, і той же Панчишин, і той же Морозов, і Стризубий Стас. Барди були там без питань. Ну, там не було дуже багато. А ось саме в жанрі рок-музики, ну, скажімо, «Кому вниз» – шевченківська програма. Так? Ну, ВВ, ну, це таке от панк такий звичайний. Далі Гадюкіни, ну що в них там антикомуністично? Ну, в них це таке стьоп львівський. От, все, так? Ну, такий, о, тонкий, в принципі, завуальований. Так, завуальований, але там не було такого яскраво вираженого, скажімо так, партійні берегени, там партійний вальс. Вас, воно так було більше прикрите. Все для блага народу, танго там смерті, танго 37-го і так далі. Тобто, такого не було. Ось. І от саме це зіграло вирішальну роль от, в цьому питанні. Ну, і я хочу ще сказати, ну, скажімо, ну, добре кажуть, от ви такі, значить, такі одіозні і так далі, а чому ж вас не розкрутили?
А я кажу дуже просто, от ви подивіться. Відзняли нас, відзняли. І от Олександр Будко, колишній, він потім був вже очолював УТ-1, а знімали УТ-2, і місцеве, чернівецьке. І от вони приїхали. Цей матеріал. Весь матеріал пішов в ефір, нас тільки раз показали. Тільки один раз. Весь матеріал. Вони взяли наш матеріал, як мені Будко сам сказав, вже потім на фестивалі Марія в 92-му році. Вони сказали, що вони приїхали, закрилися ось в такій от аудиторії, закрилися, подивилися цей матеріал. Вони сказали, що етіх не треба. Тобто, от гріха падає. Да, не дре, все. Тобто, це ж були УТ-1 і так далі. Це ж були такі ретроградські канали, такі були КГБшні. А от, можливо, зіграло якусь роль отакий, оцей випадок? Ну, чи, можливо, якийсь інший, якось інакше це відбулося? Що, в принципі, в 90-х, на зміну такому цьому неполіткоректному важкому року, ви стали в більш таких, ну, якби, форматних напрямках виступати. І якісь естрада. Навіть пробували якісь робити україномовний шансон. Тут варто згадати те, що після того, уяви себе, ми дали 60 концертів по Україні з лауреатами Червоної Рути. Хоча всі лауреати Червоної Рути поїхали в Канаду, плюс сестри Тельнюк. Ось Мороз всіх запрошував, всі поїхали, нас не пустили. Єдина група, і це вже говорить багато чого, єдина група, яку не пустили. О, зі всіх лауреатів Червоної Рути НЗ не пустили. Тобто ми залишилися на виїзді на той час. Це вже 90-й рік. Це нас вплинуло як на таку творчу особистість. Ну і так, і я побачив, коли ми після того, як ми, скажімо, останні концерти вже давали, ми дали 11 концертів лауреатам Червоної Рути в Тернополі, в самому Тернополі. Чотири дні було по два концерти. От, плюс там ще. І коли вже, розумієш, ходили вже по п'ятах, коли, скажімо, почалися провокації, ну, скажімо, в тому ж Львові, на велотреку ми даємо два концерти, підходить майор, і на підпитку, ну, підходить до Марійки Бармак і каже, бой, дівчатка, ми скоро вас вішать всіх будемо. Уяви собі, розумієш? Ця в сльозах. Марійка, значить, йде до наших, значить, адміністраторів, там, дівчина, молода дівчина, тим більше з Харкова. О, там каже, ну що ми можемо зробити, Марійка, ну що ти, ну та це, значить. От. І ніхто, фактично ніхто не став на захист. Кажуть, ну, то йдіть он до тих НЗшників, кажу, там відірвання, ойди до репети, таке розбирається. О. Прийшли до мене, ну що я буду з ними розбиратися, я пішов, знайшов того майора, от. Підійшов до цих мінтів львівських, кажу, хлопці, тут така справа, говорю, образила нашу дівчину. А мені львівські мінти кажуть, дайте йому пінделей, кажу, а ми, значить, нічого бачити не будемо, от, нібито. От. Але я ж то розумів, я ж уже, так мовити, старий боєць, я ж розумів, що це може бути провокація, от, просто. Але я знайшов цього майора, він не власне. Не ховався. І я його заставив в такій грубоватій, звісно, формі. Заставив його вибачитися публічно. Ми зібрали музикантів там, і так далі. Ну, підійшла Юліана, я його заставив вибачитися перед Марійкою. Ну і що він вибачився, розумієш? Потім в Тернополі знов затисався до нас, розумієш, знову почалися. І врешті-решті я, як кажуть, людина, яка вже пройшла цей шлях, я відчув вже спинним мозком, що ці всі концерти мені можуть погано закінчитися. І тобто, от якраз сталося, а в нас ще... на зустріч такий, так, якийсь кон'юнктурі. Я вирішив просто зіскочити з цієї теми. І от, власне, і це теж не лишилося, так би мовити, тому що я набрав нових музикантів. І ми, от, власне, це закінчилося, це вже був другий склад. Оце ми видали ще в 93-му році. Записали на студії Лева ми цей альбом. От. І в 93-му видали на CD, тоді ще в Україні не було заводів. От. Це мій знайомий, який мене запросив на студію працювати. От, в Кіровограді такий був Олександр Агура. Червоно-чорне оформлення. Так, так. Ну.
І він поїхав в Болгарію, видав там ці диски, привіз. От він для свого, я йому написав альбом на його замовлення, і він видав мені, привіз оцей от диск. А на той час, ну фактично, я не знаю, в кого там були в той час. Ну, може, в Софія Ротару було там ще, може, в кого із були диски. А на Україні більше нікого не було. То, власне, оце друга. І власне оцей гурт, і ми виступали разом із Арією і з Тяжелий і так далі, з московськими гуртами. Виступали абсолютно на рівних. Але ну, нас не було. Не було розкрутки, не було менеджменту, не було тих основ, які мали бути для того, щоб стати успішним колективом. А от потім ви десь почали грати отакий напрямок, ну його умовно, я так розумію, назвали ви самі там український шансон. В принципі, шансон, ну це в принципі французьке слово, ну в російській транскрипції він так по-своєму, як якась така тюремна лірика сприймається. Наскільки ви вважали, що взагалі в українських реаліях тогочасних от це було чимось таким органічним? Наскільки взагалі може шансон в його російському розумінні бути українським, україномовним? Ну, знаєте, колись це пішло ще з тих часів, ще з кінця 90-х. Колись наші відомі поети, таке трійка Бубабо, пам'ятаєте? От, Андрухович, Арманець наш, і Неборадь. Колись вони сказали, що от Україна відбудеться тоді, коли проститутки і бандюки будуть розмовляти українською. Ну, це я це запам'ятав. І тут якраз от в середині, а я якраз тоді приїхав, працював на студії, я приїхав сюди в Рівне. І тут мені запропонували, кажуть, от дивися, от, пішли, значить, такі от російський шансон вже звучав і так далі. Каже, ти можеш зробити україномовний? Я кажу, без питання, ви платите гроші, я роблю музику. Тобто мені фактично замовили цей альбом, я його зробив. Ну, зробив знову ж таки, записував його аранжування, робив нині покійний вже Лозинський, ось який працював колись в Смирільці. Відомий такий скрипаль, бас-гітарист. У нас і в групі Вівіанин працював. Він мені робив аранжування, записували ми то на студії Лева, і навіть бек-вокал. Це не дивно. Бек-вокал тоді в 95-му році записувала мені Лежичко наша відома. Хоча вони мене потім просила, Льоня, ти ж ніде не кажи. Бо там ж були такі тексти. Я не мудрець, не шарлатан, я просто Льонька-хуліган. На сцені Бог, в житті розв'язаний босий. Та киньте, папа, мідний гріш, я заспіваю вам не гірш. Зальотних фраєрів, що тут капусту косять. Ну ось такі. Звучить вона українською? Це Руслана підспів. Ну, звучить, але той сегмент слухачів він так не розмовляв. Воно, це ви вже так от просто зробили якби таку адаптацію, можна сказати. Ні, я б сказав, що чому не розмовляв? Розмовляв. Довелося мені, коли мені зателефонували десь, це був 97-98, мені задавали, зривав, сказали, Льоня, там, значить, така тема, значить, там збираються там пацани, їм треба наших пісень попіти. О, це не питання, а за це платилося. Тобто я тут трошечки так в тому середовищі, я співав для них без питань, і зато платилися нормальні кошти, не будемо зараз говорити, от які, але платилися досить такі нормальні кошти. От. Не треба було там для великої аудиторії, просто сиділи 15 чоловік, і я співав їм українською мовою. Україномовний шансон. І воно прекрасно це, тому що сиділи там теж українські хлопці, розумієте? От. Ну, вони сприймали, їм подобалося. А як же? Ну якби не сприймали, якби не подобалось, то ви можете собі уявити, якби їм не сподобалось. Ну, то... Там люди досить такі серйозні, тому що я, наприклад, був в одному, ну так не будемо говорити зараз, от, але якби їм не сподобалось, яка там реакція могла б приблизно бути. Так. У мене просто, у нас вже майже вичерпується час розмови, так от непомітно. Я хочу от на сам кінець запитати, от сильна особистість в рок-музиці, в умовах от нашої такої, ну, пострадянської, тепер незалежної України, в нашій країні. Це радше плюс чи радше мінус? Отак з висоти прожитих років, як би ви сказали. І в чому плюс, в чому мінус?
Ну, розумієте, важко, важко то все судити. Я взагалі хочу, ось вже видав три книжки, ось тут лежать книги. А ось поезії, до речі, рецензенти в мене непогані, той же Малкович, той же Проскорня, відомі на Україні люди. І вони сказали, що оце, оці три книги – це такий своєрідний рок-епос, український рок-епос, починаючи з 70-х років, там, завершуючи початком 90-х. Та все переглядаючи, та все, як я прожив і так далі, ну, можливо, не зовсім добре, можливо, добре. От. Але я вважаю, що якби з самого початку ми, скажімо, трошечки підкоректували той розвиток України, ну, ви подивіться, та ж Прибалтика, наприклад, ті ж концерти, як ми робили в Польщі, ну, це зовсім інше. Тобто в нас... І не даремно я той шансон співав, тому що в нас воно пішло, ми повторювали помилки Росії. Ми завжди йшли, от що там відбувалося, це зараз, вже буквально ці три роки, коли я вже поїздив по сході там з концертом, це зараз вже відбувається переломний період. А в нас завжди всередині, в людини жив малорос. Ми завжди зглядалися, а що ж там у нашого північного, а нічого. А там водка, балалайка і це, от, розумієте, і чечотка. Тобто наша біда в тому, що ми не взяли відразу такий от патріотичний, націоналістичний, я сказав би так, от, шлях розвитку. Можливо, ми були б зараз в іншій системі координат. А так от ми зараз пожинаємо саме ті плоди такі постсовкові. Ну, це... Не змусили вчасно, скажімо, повій і бандитів заговорити українською. От такою була сьогодні природа творення очима людини такої природженого нонконформіста, легендарної особистості, заслуженого артиста України, поета, музиканта, автора Леоніда Репети. Я дуже дякую за розмову вам. А нашим глядачам раджу надалі залишатися з РТБ, попереду буде багато цікавого, пізнавального. Я ж, як завжди кажу, до зустрічі. Дякую, до зустрічі.